Одесити вже можуть перевіряти теплі батареї у своїх домах, адже опалювальний сезон офіційно почався декілька тижнів тому. На сьогодні зі 130 котельних непідімкненими залишаються лише 3. Про це заявила директор комунального підприємства теплопостачання міста Одеси. На сегодняшний день все районные котельные находятся в работе. Также из 130 малых котельных неподключенными на сегодня остаются 3, которые мы планируем подключить за сегодняшний и завтрашний день. Поэтому по запуску котельных мы, как говорится, выполнили в полном объеме свою задачу. Але у теплих оселях усе ж таки сидять не всі одесити. Майже 15 тисяч мешканців у центральній частині міста залишаються без тепла через прорив труби, яка міститься на території, контрольовані приватним підприємством «Моноліт». Охоронці до останнього відмовлялися пускати комунальників на місце аварії. За словами Анни Познякової, представники «Моноліту» не тільки ставили під загрозу безпеку і побутовий комфорт одеситів, а й самовольно захопили міську землю, бо документів на неї в них не було. Після втручання поліції ремонтникам вдалося розпочати роботи, які мають завершити до вихідних. В субботу мы, благодаря действиям сотрудников полиции и Департамента муниципальной безопасности, получили возможность зайти на территорию и приступить к ремонтным работам на этой магистрали. На сегодня мы демонтировали старую трубу, старую магистраль из-под железной дороги. Это достаточно сложные работы. И ведем монтаж новой. Планируем окончание работ на этой ветке уже в пятницу. Також на фінальній стадії вирішення перебувають проблеми з особистими онлайн-кабінетами на сайті теплопостачання міста Одеси. Керівник підприємства обіцяє, що до кінця поточного місяця одесити матимуть змогу оплачувати усі послуги, сидячи вдома, зі свого кабінету споживача. Уже к концу ноября личный кабинет на сайте КПТМО будет работать. Одесситы смогут онлайн заходить, видеть задолженность, оплачивать за предоставленные услуги. Плюс мы восстановили наш программный комплекс. Сегодня заканчиваем этап тестирования. То есть все данные мы восстановили, не волнуйтесь. Если возникают вопросы, опять-таки обращайтесь в наши обонотделы либо через нашу интернет-страницу в Фейсбуке. Нагадаю, згідно з рішенням НАК «Нафтогаз України», вартість газу в листопаді зросла на 35% до 6 гривень 33 копійок за кубічний метр. Нагадаю, з минулого опалювального сезону за транспортування газу приходить окрема платіжка.